суботу, 20 жовтня 2012 року у селі Пробіжна Чортківського району було вчинено організований злочин. Він був плодом розпалювання релігійної ненависті проти правовірної церкви, відділеної від Єреси й Гузара. Сестри мають житловий будинок і право власності на нього та державний акт на землю. Понад 30 осіб під керівництвом місцевого паруха УГКЦ Зиновія Пасічника почали виломлювати ворота і незаконно проникнули на приватну територію сестер. Сестри викликали міліцію та повідомили про напад агресивних осіб. Міліція не приймала заходів щодо правопорушників, які вже виламали ворота і на їх очах виламували двері. Агресивні нападники незаконно проникнули в приватну власність сестер. Дід, люди, не бійте гріха, Господь Бог вас наказ. Вони почали виганяти сестер, які є власниками цього будинку. Викидали їхні речі через вікна, розбивали двері до кімнат, понищили багато речей, усе поперевертали. Однак міліціонери на це не реагували. Не допомогло ані те, що сестри їм виразно говорили, що мають право власності на будівлю і державний акт на землю. Ці документи сестри мали в будинку, однак агресивні парафіяни сестер в будинок не допустили. Парух Пасічник прибіг і почав давати вказівки, щоб несли назад з церкви ворота і вхідні двері від монастиря. Вони почали оперативно їх приварювати так, щоб вони не відкривались. Правопорушники у 18-й годині викинули речі сестер з подвір'я на дорогу. Потім хотіли витягнути і сестер з їхнього приватного подвір'я. Однак це їм не вдалося. В приміщенні сестрам незаконно відключили газ. Напружена ситуація триває. Парох за вказівками чортківського єпископа церкві розпалює релігійну ненависть проти релігійної меншини Української правовірної греко-католицької церкви. Це розпалювання релігійної ненависті і дискримінація релігійної меншини з метою її ліквідації є організованим злочином. Вже 2 роки тому над сестрами був вчинений подібний організований злочин. Yes!
Мене повалили на землю і зірвали намітку. Шкода, що це почали топтати. Кардинал Гузар та ієрархія у ГКЦ просовує гомосексуалізм. Дивись книгу «Бесіди з блаженнішим до постконфесійного християнства», який нищить всі моральні, духовні і християнські цінності церкви і народу. На противагу тому, правовірні католики проти гендер-гомосексуалізму маніфестують. Кардинал Гузар і апостатична ієрархія просовує антизакони, які через ювенальну юстицію, легалізацію наркотиків і евтаназію ведуть Україну до геноциду. Ювенальна юстиція без реальної вини забирає дітей з благополучних сімей і дає до так званих сімей педофілам, гомосексуалістам і бізнесменам, що торгують дітьми. Правовірні католики організовують маніфестації також проти механізму ювенальної юстиції. Патріарх Ілля закликає народ до безперервної молитви за спасіння України. Гузарова апостатична ієрархія через підкупи, маніпуляцію державними урядовцями і навіть через терор ліквідує голос сумління, яким є правовірна католицька меншина і контемплятивні сестри –